Фліпер, браслет, жилетка чи наклейка – будь-який світловідбиваючий елемент зробить пішохода видимим для водія у темну пору. Акцію «Засвітись у темряві» ініціювали поліціянти в Ужгороді. Завітали у одну із шкіл до учнів 2 класу. Раз, два, три. Це такі браслети світловідбиваючі. А для чого вони? Щоб коли ми були... Щоб, якщо машина їхала, щоб вона побачила мене, щоб машина мене бачила. Як переходити дорогу, як рухатися, коли немає тротуара та інші типові ситуації, розбирали з дітьми представники патрульної поліції. А ще спільно вирізали наклейки і приліпили на рюкзачки. Таку роз'яснювальну роботу проводять регулярно у освітніх закладах. Тиждень буде теж тиждень безпеки дорожнього руху, і це в нас дуже актуальна акція. Ми хочемо привернути увагу не лише батьків і дорослих, а саме діток, які своїми руками зможуть зробити такі елементарні речі і захистити своє життя на дорозі. На жаль, в нас збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за останній період, і дуже багато в нас саме дітей. Це зв'язано в першу чергу, на жаль, з тим, що в нас триває війна, відключають світло. Наша позиція така: нас воїни захищають на передовій, а ми захищаємо тут життя дітей, які повинні знати, як захистити себе на дорозі і що можна виготовити для повернення себе водіями на дорозі. Крім майстер-класів з виготовлення власноруч світловідбиваючих елементів, дітей зацікавлюють різними челенджами, аби передавали іншим корисну і потрібну інформацію щодо безпеки на дорозі у темну пору. Адже зараз це актуально як ніколи, коли через економію електроенергії вимикають вуличне освітлення і пішоходів водії не бачать. Пішоходи, вони повинні рухатися з правого боку по відповідно пішохідних доріжках або тротуару. І в разі, якщо немає, вони мають право проходити по велосипедних доріжках. У випадку, якщо вони відсутні чи відповідно не призначені для проходження тротуар, вони мають право йти узбіччям або проїзною дорогою, але на зустріч руху транспортними засобами. Разом з тим хочемо зауважити про те, що пішоходи, які рухаються по проїзній дорозі і узбіччі, повинні мати або одягнення у одяг світлоповертаючими об'єктами, це стрічки, це може бути смужки, це будь-які кубики чи відповідно кружки, хто як має бажання, або відповідно світловідбивні жилети. Варто додати, при відсутності світловідбивних елементів у пішоходів передбачена і адміністративна відповідальність – штраф 255 гривень. Це стосується і велосипедистів, адже часто стають причиною аварії. Вимога перша – це ті особи мають право керувати, які досягли 14-річного віку. А по-друге, велосипед має бути обладнаний. І якщо цього немає, то не можна використовувати, тобто не можна виїжджати, рухатися по дорозі чи по велосипедній дорозі. А саме, перше, має бути світлоповертаючі об'єкти. Це попереду це білого кольору, позаду це червоно, по бокам оранжево. І обладнаний, відповідно, якщо це темна пора добу, то ліхтарем спереду світло. Фар. Ще одна важлива вимога – це заборона експлуатації при непрацюючому або необладному звуковому сигналі. Вартість метра клейкої стрічки від 40 гривень. Фліпери, браслети теж недорогі, але точно дешевші, ніж ціна людського життя.